Запасайтеся цитрусовими. Ціна на лимони і апельсини поки що продовжує знижуватися через надлишок на ринку. Усе через гарний урожай у південних країнах. Однак ціна на цитрусові досягла дна. Можливо, ще тиждень ціни трохи йтимуть вниз, а далі цитрусові дорожчатимуть, бо наближаються новорічні свята. Україна експортує в Європу равликів та жаб'ячі лапи. Виробники екзотики потрапили до списку 277 підприємств АПК, які мають право продавати свою продукцію у Євросоюзі. Крім того, до списку потрапили виробники м'яса птиці, риби, яєць, меду, а також молока. В Україні масово підробляють органічну продукцію. Під еко, біо, натуральне і фермерське продають неякісні органічні продукти або взагалі звичайні харчі. Такі маркетингові хитрощі не гарантують якості. Крамниці нехтують умовами зберігання та часто продають просрочений товар. Журналісти-агреери разом з Союзом споживачів перевірили, як в Україні продають органічне. Повний бардак. Сьогодні є законодательство, яке фактично не працює, якщо говорити, як є. Сьогодні ринок переповнен фальсификатом, к сожалению. Цена, которую вы платите за товар, не гарантирует вам то, что она органическая. А самое главное, она не всегда гарантирует, что она безопасна для вашего здоровья. На перевірку ми завітали до відомої еко-крамниці. Магазин зустрів нас без світла. Аби перевірити органічне, попросіть у продавців документи. Справжня продукція має сертифікати. Також зелені товари позначаються спеціальними значками. Найпопулярніший – зелений лист. Продавець зобов'язаний на перше ваше прохання надати усі документи. Вообще-то есть документы на товары. Обычно дзвонят менеджеру, и менеджер вам все документы привозит. Якщо в магазині закидають такі відмовки, краще тут взагалі нічого не купувати. Попри небажання спілкуватись, все ж таки документи в крамниці надали. Просрочені. Перше, на що стоїть обратити шапку, і в кінечному ітогі читайте. З дати видачі до 18.09.2014 року. Видите, да? Угу. С 13 по 14 год. То есть просрочено, да? Ну, как бы сегодня 16-й конец. Заради власного здоров'я експерт радить перевіряти ще й хімію, якою в магазині миють інструменти. Але і тут нам відмовили. Взяли хімію, розвернули, там написано побочний ефект, потеря зрення, потеря сознання. Це дуже жорстка хімія. І після соприкосновення, тобто ножа, на якому залишились остатки цієї хімії, з продуктом, на продукті залишаються ці, тобто, з'єднання. Ні, а на вітрині, ви ж не з вітрини берете? Ну там просто у меня закрыт туалет, я вас туда пока не пущу. Нет, так мы туда не пойдем, вы нам вынесете. У меня закрыт сейчас туалет, закрылись от техники, у нас прорвало трубу. Біо та екопродукти на третину дорожчі за звичайне молоко чи олію. За 200 грамів сиркової маси із фермерського магазину довелось викласти 25 гривень. В супермаркеті продукт обійшовся у 21. Перед нами дві однакові миски із сирковою масою. Ось цю я купила у фермерському магазині. А це сир зі звичайного супермаркета. Чи відрізняються на смак ці два продукти? І чи варто переплачувати зайві гроші за ту саму якість? Перевіримо на моїх колегах. Пані Людмила, керівник відділу кадрів, різниці між сирками не відчула. Знаєте, вони майже нічим не відрізняються. І це доволі приємний вкус. І сладенький, і ягодки в ньому. А от журналіст каналу Тетяна Гаврилюк взагалі магазинний сирок переплутала з натуральним. Мені більше подобається ось цей сир. Мені здається, що він більш натуральніший і жирніший, і більше відчувається в нього такої натуральності. Справжнє органічне та натуральне сертифікується спеціальними позначками. Зроблене в Україні має таке маркування. Біо та натуральну продукцію експерти радять перевіряти на вміст хімічних домішок. Натуральне не містить хімії. Загалом ринок органічних продуктів оцінюють у 200 мільйонів євро. Недобросовісні продавці на бренді еко заробляють статки. Тим часом в Україні працюють понад 200 сертифікованих органічних ферм. В Україні представили найбільший комбайн в світі. Вперше в роботі продемонстрували машини в Кропивницькому. Два роки тому велетня New Holland занесли у книгу рекордів Гіннесу за найкращий результат по збору зернових. Зранку до вечора тривала історична збиральна кампанія. Продуктивність комбайну склала 99 тонн на годину.